Ви не знаєте, що насправді відбувається на фронті. Не знаєте, якщо дивитесь це. Пришел Путин, отдайте Донбасс, клянчи, Что ты клянчишь? Иди возьми, попробуй. І якщо дивитесь це, Вітаю вас, друзі! і навіть якщо дивитесь це. Скоріше за все, наступний рік буде роком битви за Слов'янську Краматорську агломерацію. Не тому, що хтось навмисне бреше або збирає лайки на хайпі. Хоча, звісно, буває і таке. Справа у тому, який шлях проходить інформація від безпосередньої події, яку вона описує, і до нас, які дивляться YouTube чи читають новини. І в тому, що інформації зараз так багато, що не завжди виходить розібратись, що актуальне, а що застаріло ще до того, як потрапило в новини. Усе як в тумані. У нашому випадку в тумані війни. Що це таке і як воно заважає нам побачити повну картину з фронту? Чи хтось взагалі її бачить повністю? Чи можна комусь довіряти? Розбиратись у цьому будемо разом з нашим експертом, якому ми довіряємо всі важливі питання про війну. Євгеній Малік, ветеран 1-го окремого батальйону 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Білинського. Захисник Маріуполя, пройшов російський полон. Зараз він керівник програм з нацбезпеки і оборони КСІ. Це наше відео виходить відразу на 2 каналах «Пояснюємо» і «Промова». Запрошуємо підписатись на обидва, адже тут завжди якісний і цікавий український контент. Пояснюємо. Сьогодні війна відбувається буквально онлайн. Інформація йде одразу з багатьох джерел, починаючи з офіційних звернень і новин в ЗМІ і закінчуючи відео з особистих телефонів. Зі світовими війнами ХХ століття усе було зовсім по-іншому, не тільки тому, що умовно не було інтернету і телефонів з камерами. У той період громадяни могли отримувати інформацію з фронту лише через медіа, а ті, в свою чергу, отримували її від військових кореспондентів, які були діючими військовослужбовцями. Вони передавали лише ту інформацію, яку дозволяло командування. Тобто інформація була в дефіциті, надходила з затримкою і проходила через так званий фільтр від держави. Я вважаю особисто, що краще мати надлишок інформації в суспільстві, аніж коли навпаки, коли є вакуум інформації. На Заході військові кажуть, що краще, щоб була якась інформація, яка правдива і потрапить не до військового керівника не по рангу, і він зробить якісь висновки, аніж ця правдива, правильна інформація до нього не потрапить. А на Сході, наприклад, в Російській Федерації, яка є нащадок Радянського Союзу, вони кажуть, що навпаки, краще навіть якщо правдива, правильна інформація, якщо вона попадає не в правильне русло, не по рангу, то це неправильно, цього взагалі не має бути. Саме тому вони перекривають там Телеграм, наприклад. Зараз ми знаємо забагато всього і дуже швидко після того, як щось відбулось. Іноді розголос встигає розростись до гучних заголовків в новинах і бурхливих обговорень в соцмережах. Але потім може виявитись, що це неправда. Або за якийсь короткий час все кардинально змінюється, але ті самі заголовки ще довго гуляють інтернетом. Таких прикладів в нашій війні вже було багато, і не тільки з нашої сторони. Росіяни, наприклад, регулярно якийсь час оточували і захоплювали місто Куп'янськ в Харківській області, про що говорив навіть Путін. Окружен город Купянск. Завершили освобождение города Купянска. То есть все, закончили целиком. Можна було б і далі згодовувати цю перемогу російському глядачу, якби в грудні 25-го до Куп'янська не прибув президент Зеленський. Втім, поразки і брехні, звісно, ніхто не визнав. Не те, щоб ми на це очікували. Та з російської сторони, Куп'янськ вони теж розказували, вони там вже за Куп'янськ пішли вже щось брати, і тут президент приїжджає в Куп'янськ. Під час Курської операції Сил оборони України росіяни неодноразово поширювали фейки про оточення тисяч українських військових. У 2024-му про це казав сам Путін, а навесні 25-го це вже навіть дійшло до Дональда Трампа. Американський президент тоді написав у мережі Truth Social про оточення тисяч військових України і закликав Путіна зберегти їм життя. Звісно, цей фейк придумали і запустили самі росіяни, а Трампу ще, можливо, просто подобається говорити неприємні речі про Україну.
Та тут цікаво, що це люди, які мають набагато більше можливостей отримати достовірну інформацію, ніж будь-хто інший. І також мають бути обізнані в реаліях фронту. Але вони тиражують брехню, в яку багато хто вірить саме тому, що це кажуть саме вони. Навіть в Україні в це теж хтось повірив. Чому так відбувається? Бо в нескінченному потоці інформації стає все складніше відрізнити правду від спотворення, важливе від другорядного, реальність від інтерпретації. Розгледіти картину чітко заважає той самий туман війни. Якогось одного визначення цього терміну десь в словнику немає, але щось схоже можна зустріти ще в працях Карла фон Клаузевіца, пруського генерала і одного з найвпливовіших теоретиків в історії війни. Туман війни можна описати як стан невизначеності. Інформація є, але вона не повна, суперечлива або свідомо спотворена. Раніше так відбувалось через брак інформації. Сьогодні ж її навпаки занадто багато. Її можна ніби як втопити в додатковому шумі навколо, поховати під величезною кількістю інформації, щоб неможливо було докопатись до суті. Вперше в історії війна перестала бути подією, про яку ми дізнаємося вже після, з газет, офіційних зведень, через телебачення. Тепер ми все спостерігаємо в реальному часі. Через камеру дрона, телефон військового, камеру спостереження на вулиці, супутникові знімки чи випадкові відео, зняті цивільними. Тож інформація майже завжди доходить до нас напряму, без того самого фільтру від держави, армії або журналістських інституцій. Кожний дрон, який несе якийсь засіб, якусь кумулятивну гранату чи ще якусь, він і несе з собою камеру. І в кожне ураження воно фіксується завдяки фото-відеозйомці. І такого не було ніде. І навіть ось зараз війни якісь на Ближньому Сході йдуть. Якщо що, там Афганістан з Пакистаном воює, це я так згадую просто, то там нема такого розуміння, так? Там ніхто з гоупрошками не бігає. І це фундаментально вплинуло не лише на сприйняття війни, але й на саму її природу. Сьогодні будь-яка людина з доступом до інтернету може спостерігати, як змінюється характер бойових дій, тактика, як з'являються нові види озброєння. Можна навіть побачити, як зникають колони бронетехніки і з'являються малі піхотні групи. Сторонній спостерігач може не тільки бачити, а також аналізувати війну, робити висновки щодо подій, спостерігати тенденції, зміни, відстежувати розвиток ситуації. Раніше це все було доступно лише штабам, але тут і криється своєрідна пастка. Багато деталей все ще лишаються недоступними для людини, яка спостерігає зовні і на відстані. Тобто можна аналізувати події загалом, але не можна точно сказати, що саме відбувається в конкретній посадці, в конкретному місті, на конкретній позиції. Відео показують епізоди, але не дають контексту. Простіше кажучи, ми бачимо знищену машину, але не знаємо, чи вона була одна, чи їх ще десятки. Це не заважає нам робити висновки, але скоріш за все вони будуть хибними. Звісно, люди, які це розуміють, намагаються дивитись глибше. Вони звертаються до медіа, соціальних мереж, журналістів, які збирають та аналізують інформацію в режимі онлайн. Така інформація виглядає достовірною, і загалом метод здається правильним. Проте тут є серйозні нюанси. З одного боку, існує величезна кількість військових кореспондентів і журналістів, які співпрацюють із військовими з обох сторін фронту, від рядових до генералів. Здавалося б, інформації достатньо, її часто передають анонімно, тож вона має бути правдивою. Проте в армії всі знають, що по обидва боки конфлікту військові можуть передавати керівництву неточну або викривлену інформацію з поля бою. З переходом на кожен наступний рівень вона спотворюється ще більше. Тобто виходить щось схоже на дитячу гру в зіпсований телефон. І тоді виникає логічне запитання, чи можна на 100% довіряти кореспонденту, який отримав інформацію від військового, якщо той сам може подавати неправдиві відомості. До того ж, дані з різних джерел можуть часто прямо суперечити одне одному. Куп'янськ, Гуляйполе, Покровськ, Мирноград.
там щось відбувається і доноситься неправдива інформація, різна інформація з різних сторін. Навіть на одному конкретному напрямку журналісти з обох сторін можуть описувати події діаметрально протилежно і при цьому покликатись на слова військових. Отже, хтось у цій схемі точно говорить неправду, або журналіст, або військовий, який передав йому інформацію. Тож чи можна взагалі повністю довіряти хоч якомусь джерелу інформації? Але звідки береться ця інформація, яку ми бачимо? І чому навіть те, що виглядає достовірно, може виявитись неправдою? Інформація з війни подорожує дуже звивистим і довгим шляхом. Спочатку її на лінії фронту фіксують технічні засоби – відео та радіоспостереження. Далі спеціальні підрозділи аналізують її і передають далі у відповідні штаби. А там вже приймають рішення, як реагувати на ті чи інші зміни на полі бою. Збір інформації з відкритих джерел противника ведеться також підрозділами ОСІНТ. Це розвідка на основі соціальних мереж, супутникових знімків, публічних відео. Цим, до речі, користуються в тому числі і діючі військові. Це ціла система, інформація через різні ланки йде до головнокомандувача. Вона може змінюватись через людський фактор, через технічний брак. Тому у командирів не завжди є змога вчасно і правильно реагувати на зміни. Наказ робить командуючий Збройних сил, а виконують наказ рядові, в кращому випадку сержанти. І скільки ланок проходить ця інформація, те, що вона губиться і якось спотворюється, це взагалі нормальна історія. Знову ж таки, сьогодні все відбувається дуже швидко, зокрема за допомогою дронів і в першу чергу цивільних засобів зв'язку. Здається, що якщо в кожного військового є телефон з камерою, то неможливо проконтролювати, щоб ніякі чутливі дані нікуди не потрапили. Але існує бойовий статут, якого мають дотримуватись військовослужбовці, і розуміти, що наражають на небезпеку не тільки себе, якщо через їхню приватну розмову, фото чи відео витече якась секретна інформація. Тим не менше, інформація на багатьох рівнях має всі шанси спотворюватись щодо того, як потрапляє до нас. Плюс, як ми вже вияснили, її зараз дуже багато. Надлишок інформації – це вже не просто проблема сприйняття. Це цілий ринок, на якому є ті, хто досить непогано заробляє. Це про людей, які паразитують на інформації про війну. Ви можете бачити їх по емоційних заголовках на Ютубі або дописах в телеграм-каналах. Згадайте, яка перша реакція, коли бачите щось таке. Втім, часто виявляється, що в самому матеріалі все не так погано, але увагу привертає саме ця категоричність, якщо взагалі не абсурд. Але іноді є і більш конкретні прогнози, причому з дуже неочікуваного боку. І нам хочеться за них зачепитись, хай навіть і знаємо, що не варто. Війна закінчиться до 15 січня. Бо як би не було, а війна – це завжди увага, а увага, в свою чергу, це ресурс. Сьогодні є багато людей, які не беруть участі у війні, не мають доступу до первинної інформації, не мають власних джерел даних, але при цьому регулярно видають контент саме про війну. Не тому, що вони намагаються її якось зрозуміти і пояснити іншим. Вони просто хочуть використовувати увагу до війни на свою користь. Більшість так званих аналітиків, інфлюенсерів або ньюзмейкерів говорять про події, які вже відбулись, хай навіть і буквально одразу після. Та вони майже ніколи нічого не передбачають. З одного боку, це зрозуміло, адже ніхто не може бачити майбутнє. І робити прогнози тут дуже складно. Якщо ж хтось все-таки наважується на контент про те, що буде далі, то вже можна побачити, як у свій час він зібрав багато переглядів і вподобайок, але так і не став реальністю. Але про це вже ніхто не згадує, а автор і не думає вибачатись. Тим більше завжди можна сказати, що власні обов'язково секретні джерела завжди мали рацію. Але все змінилось в останню мить. Хто ж знав, що так буде? Ну а далі нова хвиля передбачень. Дмитро Гордон, якого ми вже згадували в цьому відео, неодноразово називав дати закінчення війни, наприклад, 2024 рік. Ну а потім доводилось маневрувати так, щоб підписники і далі йому вірили. Інший так званий профі в питанні інформаційних маніпуляцій Олег Жданов навесні 2023-го казав, що Україна цілком реально може до кінця року вийти на кордони 1991-го.
Ну або зробить це наступного року. Якщо ж і так не вийде, то втрутиться Китай и нам буде непереливки. И есть огромные шансы на то, что оно будет успешным. И да, что мы до конца года можем выйти на границы 91 года. Не треба дивитись нові відео Жданова чи Гордона, щоб дізнатись, що з їхніх так званих прогнозів мало що справдилось. Ми кажемо так званих прогнозів, бо це були скоріше фантазії, а не щось засноване на реальних фактах. У нас є 2 армії, 2 головнокомандувачі, які воюють один з одним і які мають якусь свою конкретну ціль, свою задачу, на яку вони розраховують. Якщо хтось з них не виконає цю задачу, програє війну, це означає, що він фактично помилявся в своїх розрахунках. Але у той же час будь-який головнокомандувач має набагато більше даних, ніж будь-який пересічний громадянин. Тож, якщо Сирський чи Герасимов помиляються, то будь-який аналітик, тим паче цивільний, теж може помилятись. І це природно. Але все ж справжнє розуміння і заглиблення в тему дозволяє передбачити тенденції. Якщо ж це розуміння поверхневе, то з ним можна лише пояснювати минуле. Та часто в хід йдуть якісь гострі заяви лише для того, щоб привернути увагу. Про наш успішний контрнаступ, про близьку перемогу. Чи навпаки про те, що все погано і завтра росіяни будуть в Києві. Якщо дивитись, як висвітлюють війну в Україні з боку росіян, то там вже знищили сотні баз НАТО і тисячі військових Альянсу. Тому, знову ж таки, треба розуміти, що є як мінімум 2 сторони, які подають інформацію. Хтось з них просто бреше, навіть не перебільшує чи не договорює. У результаті звичайна людина, яка ніколи не мала стосунку до війни, опиняється всередині надзвичайно складного інформаційного середовища. Інформація лється з десятків джерел. Ці джерела часто суперечать одне одному. Глядач змушений сам сформувати якусь картину реальності на основі всього, що дізнався. Але є туман, який не має нічого спільного з телеграм-каналами чи ютубом. Він буквальний і він теж вбиває. Мова про це природне явище, яке впливає на війну. В Україні з початку вересня і до початку грудня часто можна спостерігати надзвичайно високу туманність. Найбільші втрати наших територій припадають саме на осінь. Вугледар, Покровський напрямок, Мирноград, Гуляйпільський напрямок. Критичні прориви теж відбувались восени. Так, в кінці грудня 25-го росіяни виклали відео з пункту управління нашого батальйону в Гуляйполі. Хай ми не знаємо точно, як все відбувалось, тут можна впевнено сказати лише про те, що операція росіян почалася задовго до цього моменту, а наші підрозділи або до останнього не хотіли доповідати командуванню про провал, або ж вони доповідали, а вже командування навмисне не повідомляло людям. Для контексту додамо, що Гуляйпільський напрямок – один із ключових відтинків Запорізького фронту. Росіяни ведуть там постійний повільний наступ. Вони не проривають фронт великими ударами, а тиснуть малими піхотними групами, поступово розширюючи сіру зону. Кожного дня там відбуваються зіткнення, але лінія фронту як така не змінюється, різких проривів немає. Саме на таких ділянках погана видимість і туман дають перевагу стороні з більшою кількістю піхоти, а станом на зараз це росіяни. Скільки б у нас не було дронів, в туман їм працювати набагато важче або взагалі неможливо. Вони не бачать поле бою, радіус видимості знижується до мінімального. Тому росіяни часто отримують вигоду з такої погоди, реалізуючи свою кількісну перевагу в піхоті. Та хоч зараз такого фізичного туману, як восени, немає, інформаційно він все одно присутній. Адже події відбуваються, росіяни тиснуть, і українські сили відповідають локальними контратаками, щоб стримати наступ і створити проблеми на флангах. Та це не щитується з маніпулятивних заголовків про те, що хтось ось-ось переможе. Поки одна сторона ховається в тумані, інша активно заповнює інформаційний простір. І мовчання тут теж є зброєю. Але зараз у перевантаженні інформацією навряд чи можливо те, що називається інформаційною тишею. І в першу чергу через росіян. Якщо коротко, їм це не вигідно.
Якщо подивитися на ситуацію на фронті, то можна сказати, що всі спроби росіян до наступальних дій ні до чого глобального не призвели. Їхні перемоги були лише на тактичному рівні, тобто, простіше кажучи, маленькі, які не вплинули на загальну ситуацію. Та все ж на стратегічному рівні їм вдалося виграти в нас інформаційну війну, а фактично отримати змогу подавати свої тактичні перемоги в інформаційному просторі, як якісь надзвичайні звершення. Тому російська сторона буде робити все, щоб ніякої інформаційної тиші не могло бути в принципі. Ми на Гуляйпольському напрямку сиділи і мовчали, а росіяни, як тільки вони зайшли, як тільки в них була змога подати цю інформацію публічно, вони її зразу розголосили. Росіяни мають малювати картинку, що вони постійно просуваються вперед, і, як люблять повторювати їхнє керівництво, цілі СВО будуть скоро виконані. Ця картинка малюється не тільки для самих росіян, але й для наших громадян і для громадян наших країн-партнерів. Для нас, щоб викликати паніку, а для Заходу, щоб вони припинили нам допомагати. Втім, контрольована інформаційна тиша в конкретних випадках по обидві сторони все одно може бути. Наприклад, інформаційна тиша про втрати. Україна не піднімає цю тему, але Росія робить це регулярно. Як і навпаки, ми ведемо рахунок їхніх втрат, а вони про це мовчать. Так само робили будь-які країни, які воювали ще з часів стародавнього Риму. Це абсолютно нормальна практика. Але якщо мовчання, як ми вже сказали, зброя, то як бути зі швидкістю? Чи це обов'язково перевага? Не завжди. Здається, що можливість швидко передавати інформацію має грати на руку військовим. Швидше передали дані про появу ворога, швидше відреагували. Але тут є й інший бік. Росіяни у війні з нами теж навчились цій швидкості. Це вже не наша монополія. Якщо перекласти це на звичайне життя, то чи спростила нам роботу поява мобільного телефону? Так, швидкість виросла, але разом з нею виріс і обсяг роботи, який люди роблять за день. Тому навряд чи можна сказати, що стало легше. Просто ми вийшли на новий рівень. З війною так само. І ця швидкість породжує ще одну нову річ, якої раніше не існувало. Коли інформація летить миттєво, скорочується горизонт планування. А отже, командири змушені реагувати тут і зараз, не завжди маючи повну картину. А ще зростає вага дрібних тактичних рішень. Один мікроепізод може вплинути на долю цілої ділянки фронту. Тому в цій війні з'явилось те, чого раніше майже не було. Генерали можуть брати на себе контроль на тактичному рівні, а, скажімо, командувач корпусу особисто втручатись у бій за конкретний окоп. Раніше це вважалось би ненормальним. На початку цього відео ми сказали, ви не знаєте, що насправді відбувається на фронті. Ми спробували пояснити чому. Не тому, що хтось це від вас ховає, а тому, що інформація спотворюється ще на полі бою, змінюється на кожній ланці командування, потрапляє до журналіста, який теж не бачить повної картини, а вже потім доходить до нас. Плюс алгоритми, плюс ті, хто робить на цьому контент, плюс фізичний туман, який буквально ховає піхоту від дронів. Туман війни не зник з появою інтернету, але тепер він змінив форму. Якщо раніше він з'являвся через дефіцит інформації, то тепер маємо його через її надлишок. І хоча з цим нічого не можна зробити повністю, все-таки можна навчитись в ньому орієнтуватись. Треба збирати інформацію з різних джерел, скидувати її в один котел, аналізувати і дивитися, знаєте, як розвідники кажуть, що якщо інформація підтверджується з 3 незалежних джерел, то на неї можна, в принципі, опиратися. Не шукайте того, хто розкаже вам правду цілком, тим більше про майбутнє. Навіть головнокомандувачі помиляються в своїх розрахунках, маючи набагато більше даних, ніж будь-який аналітик на Ютубі. Звіряйте джерела, особливо з боку противника, спостерігайте за тенденціями. І найголовніше, тримайте в голові просту думку про те, що ви бачите завжди лише частину того, що є. Тож, коли зараз з'являється інформація, наприклад, про запорізький контрнаступ, треба розуміти, що ми не знаємо точно, що там відбувається і які плани мають обидві сторони. Перед українськими наступальними діями у 2022-му про них майже ніхто не говорив і не попереджав. Те саме було і з нашою операцією в Курській області. Навіть в Росії спочатку не вірили, що це реально.
Тож справжні плани зазвичай залишаються закритими до останнього моменту. У будь-якому разі ми ніколи не будемо бачити війну повністю. Та все ж можемо навчитись не вірити в її ілюзії. Дякуємо за перегляд! Нагадуємо, що це відео ми зробили у співпраці з каналом Промова. Тож з вас вдвічі більше вподобайок і коментарів.